Рішення про надання Україні фінансової допомоги в ЄС ухвалять до літа. На це сподівається українська сторона, заявила віце-прем'єр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе. Напередодні вона зустрічалася із віце-президентом Європейської комісії. За її словами, зараз сторони обговорюють умови, за яких Україна може отримати фінансову допомогу і продемонструвати свої результати.